Помаранчева зона та встановлення рекорду, здавалося б, речі несумісні. Та у Тернополі дітей зібрали на театральному майдані та все ж рекорд встановили. Наймасовіший танець в умовах карантину. Зізнаються, готувалися до події наполегливо. Лише за тиждень ми підготувалися, дітки приїжджали кожен день на репетиції. Велике дякуємо нашим хореографам, які одразу взяли за цю справу, придумали неймовірну ідею, зв'язану з коронавірусом. Все це за дуже стислі сроки змогли поставити, і діток теж нелегко було зібрати. 102 діток беруть участь у цьому масовому флешмобі. У нас був короткий термін, але ми зуміли зібрати в таку нелегку пору літніх канікул, останній тиждень літа. Це було непросто, але ми хочемо подякувати нашим діткам, нашим батькам. Поки тривають останні приготування, діти ховаються від сонця. Ми досить довго і старанно тренувалися, кожного дня по 2 години. Дуже переживали, дуже підготовлювали, щоб не опозорити наше місто, щоб гідно відстояти наш танцювальний клуб, наше місто і показати, що ми класні танцюристи і ми класні тернополяни. Добре. Рекорд відбувається за умов карантину. Чи є у вас маски і чи знаєте ви, за яких умов саме буде відбуватися встановлення рекорду? Так, у нас маски є, і також ми їх будемо одягати під час самого флешмобу. Після очікування діти все ж стають на позиції і перед танцями пускають у небо патріотичні кульки. Після закінчення танцю представник Національного реєстру рекордів України фіксує рекорд. Організатори отримують омріяні відзнаки, діти знову ховаються в тіньок. Наші діти своїм танцем показують, що вони хочуть повноцінного, щасливого життя, що вони хочуть ходити до школи, що вони хочуть бачити друзів, що вони хочуть, щоб вчителі їх вчили, а не комп'ютери. Дійство відбувалось у рамках святкування 480-річчя міста.